Вітаємо, друзі, і запрошуємо на матч 10-го туру. Відкладений поєдинок чемпіонату України серед жінок. Шахтар приймає Металіст 19-25. Ну і цей поєдинок не вдалося зіграти тиждень тому через ніч і день тривог. У матчі відкладеному вже відповідно Металіст 19-25 зможе обійти. Якісний початок атаки і одразу ж передача у штрафний майданчик. Басанська. Завантаження у штрафний майданчик. Хіміч, скидання. І Молодюк. Молодюк відзначається у воротах колишньої команди на 15-й хвилині. Єлизавета. Молодюк відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Не наважилася одразу. Арбашенко починає атаку. І ось так прямо її проводять харків'янки. Переведення від Петрик. Завантаження у штрафний майданчик. Небезпечно. І Молодюк забиває вдруге. У цьому матчі 25-та хвилина. Дубль Єлизавети. Молодюк тепер головою. Ну, ось така нападниця. І далі контролюють харків'янки. Удар вперед на лінію штрафного майданчика. Там кілька відскоків. Небезпечний момент, але в офсайді Панцулає. Удача на дальню стійку. І ось такий удар на виконання. Простріл і Викалюк. Ось і удар по воротах. Зараз будемо дивитися по замінах. Тим часом в атаці Металіст 19-25 і непогано. І ще один неточний удар від... Ось зараз важливо не помилитися, все ж таки м'яч переходить до харків'янок, одразу ж стелиться Мироненко. Момент для Металіста 19-25, добивання і гол. 3-0, Ірина Шабаліна. Знову чайка. Завантаження від неї на правий фланг. Хороший пас проходить, і який же прийом м'яча, і удар по воротах! Влучила в опонентку. Карбань встигає і помиляється голкіперка. Здається, Хіміч вже завершувала ось саме її удар. Був останнім. Зараз подивимося ще на повторі. Тут іде подача. І ще один момент. Удар. М'яч таки опиняється у воротах. Натія Панцулає красивим ударом головою. Ляхович, Вегерич. Головач. Ну ось так. У всіх на че. Навісно ближню стійку. Тут помилка від воротарки. І ось він, перший гол Шахтаря у ворота Металіста 19-25. На відскоці, на добиванні. Не змогла продовжити цю атаку Надія Чайка. Ну і що ж, 1-4 в матчі Шахтар-Металіст 19-25.